Яскравий живопис від львівської художниці Ганни Капруш у Малому залі музею мистецтва Прикарпаття. Два десятки натюрмортів та пейзажі молодої мисткині створені на пленерах в Україні та за кордоном. По Закарпаттю, досить багато на Закарпатті їздила, там працювала, їздила в Словаччину, в Польщу, в Швейцарію. Атмосфера, вони дають такий подих, свіже повітря. А ще коли, якщо їдеш на пленери, там є художники, то отримуєш багато спілкування. Присутні відзначають цікаві кольорові рішення, впевнену манеру та експресивну техніку живопису Ганни. Вільність мазка, мастихіну – це вже така, якби є прерогатива маститих художників. А тут так це все вільно і плавно, і воно якби виходить із внутрішнього світу мисткині. Спочатку Ганна Капруш створювала авторську кераміку, а лише згодом звернула свою увагу на образотворче мистецтво. За рік пообіцяла повернутися в Івано-Франківськ з новими роботами.